Страх, підвали і без їжі. Так виглядав руський мир, презентований орками мешканцям Високопілля. Цей населений пункт перебував під окупацією понад півроку. У нас було таке время, що взагалі не було що їсти. Найшла дома гірку муку, коржі пекла, з сусідами ділилася. Місцевим загарбники запам'яталися жагою до чужого майна та жорстокістю. Я не буду говорити про то людські якості, але я скажу, що в загальному російські душі свойственна, як казав Гоголь, безкорисна любов к подлості. Це Гоголь сказав. Понимаєте? Прийти у під'їзд жилого дому і ломами взламувати двері, всі, які там тільки були закриті, це треба бути варваром. Убивали возле дома, прямо людей убивали в дворі, возле дома, і в постелі убивали. От так ми жили. Страшно ворували, ходили, всі дома обчистили в людей, забирали, що лучше. Багато хто не витримував таких реалій. При першій нагоді люди їхали з рідних домівок. Ми як виїжджали, пройшли 15 постів, і доїжджаємо вже до Кривого Рога, і наші. Ви якби знали, яке це відчуття, ми їмо так, воздушечки наші, наші, а не оті страшні. Та зрештою наших дочекалися і у Високопіллі. Прапори, обійми, сльози – все як на численних відео з мережі. Альона зізнається, емоції місцевих їй дуже близькі. Адже відчувала те ж саме, коли українські бійці заходили в її рідний Херсон. Один прапор знайшла я в гаражі малесенький, постирала грязнесенький. Ну, а так люди ховали в квартирах, ховали. Потім подоставали отакі прапори і пішли зустрічати. Ну, це було взагалі неймовірно. Зустріч, які наші приїхали, гарні хлопці, після тих чмобіків, які ходили, вибачте, вонючі, блін. Ходили вільно в магазині, курить могли собі дозволити, ну такої. І потім, як наші поприходили, герої такі, боже, як це, ми плакали, обіймали їх, цілували. Зараз про непроханих гостей у селищі нагадують дірки від снарядів і зруйновані будинки. Високопілля вільне, але дуже потребує допомоги. Кривий Ріг не раз підтримував мешканців. Гуманітарну допомогу привозили командою військової адміністрації міста прямо у селище. Відгукуються на потреби жителів Високопілля і інші небайдужі криворіжці. У їхньому числі й представники місцевої азербайджанської діаспори. Коли ми повернули в Закополье і Херсон, ми так радувались. И решили помогти каким-то образом Херсонскую область или военным, или гражданским населением. Но мы собирали в районе 70 тысяч гривен, и местным у нас там обращались, властникам обращались, и хотели, сказали свои пожелания, мы хотим помогти. Они нам посоветовали, что лучше помогайте в Закополской громаде, и поэтому мы решили своими активистами купить овощи, фрукти і помогти населенню. За допомогу спасибі, іде Новий рік, а тут нам сказали, що вкусняшки. Допомагаєте крепко, тоді трохи, тут фактично одні старики, тут. Немає нічого. Волонтери з азербайджанської діаспори зізнаються, поїздка на деокуповані території була багатою на емоції. Спектр дуже різний. Впечатлення дуже, скажімо, болезненне, тому що вони були в окупації в районі 7 місяців. Дуже больно було, мабуть, їм. Я сказав від свого імені спасибо, що вони витримали цих орків. И я там встретил своего земляка, 83 года. Было приятно. Он тоже устоял. Вистоїть і Україна. Впевнені жителі Високопілля. Вони вдома, зі своїми. Дочекалися. А з підтримкою небайдужих людей, які готові допомогти словом, ділом, продуктами, протримаються. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.